Танці на кістках власного народу в роковини геноциду. Пропагандистський телеканал «Мілет» видав чергову порцію відвертої брехні на догоду своїм окупаційним господарям. У спеціальному сюжеті з Узбекистану пропагандистка Ельвіна Меметова весело й урочисто розповіла, як буцімто добре жилося вигнаним з власного дому кримським татарам. Солнечный, дружелюбный, ароматный Узбекистан. Для одних – любимая родина, для других – жаркий курорт. Для крымско-татарского народа Узбекистан в свое время был местом вынужденного проживания. Позже стал теплым домом. До цієї сонячної місцини кримських татар як худобу перекинули в товарних вагонах. Але про це Ельвіна вирішила промовчати. Як, власне, і про десятки тисяч загиблих в дорозі та у вигнанні, серед яких могли бути і її пращури. Але і це примусове вигнання і майбутнє життя в бараках – просто розселення в дружній країні, вважає пропагандистка. Эх, ностальгия, скажете вы. Наша команда покажет вам до боли знакомые места и подарит теплые воспоминания из детства. Тут і розповідь про роботу на благо народного господарства і про працелюбних кримських татар. Але знову жодного слова про те, як і чому вони опинилися в Узбекистані за тисячі кілометрів від домівок. Проте згадали про російсько-узбецьку дружбу і як завдяки розсотрудничеству «Мілет» мовитиме і в Узбекистані. Узбекистан – прекрасная страна, которая дружелюбно откроет двери для каждого. Узбекистан – это место, в которое всегда хочется вернуться.